10 ранку. Черга до Хмельницького центру вакцинації від ковіду розтягується на кількадесят метрів. Це все через ревакцинацію модерною, каже лікарка-інтерн першого Хмельницького ПМСД Ірина Каплун. Вона на вході в центр заповнює анкети відвідувачів. Люди з 8-ї займають чергу, хоча розпочинається вакцинація з 9-ї. Сьогодні надзвичайно багато людей, попередні дні було набагато менше. Вже приблизно людей 300-500. Хмельничанин Іван прийшов на ревакцинацію модерною. За його словами, обрав для імунізації модерну, бо чув про цю вакцину позитивні відгуки. Каже, після першого уколу почувався добре. Зовсім не було ніяких наслідків. Ну, сьогодні, кажуть, може бути другий раз, то може бути температура. Одна з чотирьох лікарів, які працюють у цьому центрі вакцинації, Віталія Залуцька, говорить, реакція на щеплення може бути від кожної вакцини, в тому числі і від модерни. Погіршення самопочуття, якийсь головний біль, ломота в тілі, підвищення температури – це нормальна реакція організму на введення будь-якої вакцини. Серйозних якихось незвичайних таких подій у нас поки що не було. Вакцини «Модерна» від профільного міністерства область для повторного щеплення отримала 37 тисяч доз, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький. Ревакцинація зазвичай буде проводитися в центрах вакцинації, тому всі, хто отримав першу дозу, однозначно отримають і другу дозу. Чому хмельничани віддають перевагу модерні, лікарка Віталія Залуцька каже, не розуміє. Чомусь думають, що от появилася якась вакцина, значить вона краща. По своєму складу модерна така сама, як і Pfizer, тільки різні виробники. Директор обласного департаменту охорони здоров'я говорить, крім модерни, в центрах імунізації є в достатній кількості інших вакцин. За його словами, безпечних для здоров'я та з однаковим ступенем захисту від коронавірусу і його штамів. І при Дельті вакцина також є ефективною. І Коронавак, і AstraZeneca, і Pfizer. Якщо людина захворіє, то перебіг захворювання буде набагато легший. Лікарка Віталія Залуцька каже, за годину три медичні бригади центру щепили другою дозою модерни 1,5 сотні людей. Важко трішки морально, тому що людей багато. Крім того, ще є основна робота, на яку теж потрібно йти. Медична директорка першого Хмельницького ПМСД Тетяна Лісова розповідає, ревакцинацію модерною роблять на 29-й день після першої дози, і вакцини для цього достатньо. Понад 6 тисяч, той центр так само. В холодильниках зберігаємо при температурі плюс 5, плюс 8. Дуже строго, тому що це відповідальність. Та продовжує, навантаження на медиків велике, але імунізація необхідна. Якщо ми зараз не вакцинуємо від коронавірусної інфекції, то лікування виснажливе. Як для медичних працівників, так і для наших пацієнтів. Директор департаменту додає, на перші щеплення модерни наразі немає. Попередньо даних про те, що чергові поставки модерни ми будемо очікувати в Україні, в Хмельниччині, в нас немає. На сьогодні, каже Олександр Завроцький, в області щепилося понад 240 тисяч жителів. За вихідні 23-го і 24-го – 2 тисячі людей. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.